Ми тричі минали цю вулицю з деревами і чагарниками замість хат. Знайти Антонівку не вдавалося. Населений пункт у супутниковій мапі зник. Оця вулиця, на якій ми знайшли всього одну хату, яка раніше звалася Першотравнева, і є тепер село Антонівка Теофіпольської громади. Тут мешкають всього двоє людей. Одна з них – 83-річна Зінаїда Єфімова. Її хата – перша від дороги. Скільки вона тут живе, говорить, не пам'ятає. Ми тут хату купили, а то живеш там в селі. А ще люди були, як ми тут хату купили. Та розказує, куди поділися люди з Антонівки. Помирали постепенно. Тут Антонівка була, 70 хат було. Ну, хороше було село. Дівчі були в колгоспі, полотна робили люди, стелили. Хату другого жителя Антонівки відшукати ми не змогли. З вулиці вхід заріс деревами й кропивою в пояс. Та й навіть якби знайшли, каже Зінаїда Єфімова, погомоніти з ним про життя не вийшло б. Ще по ту сторону Гріша є, але він нікого в хату не пускає. Нікого хату не пускає. Та розповідає про своє самотнє, але додає ненудне життя. У неї немає телефону, та є світло, телевізор, город і всяка живність. Мури, кінь, корова. Найближчий магазин продовжує за 8 кілометрів у Чугузові. Там і найближча аптека. Бабуся каже, до неї час від часу навідується невістка чи син. Запитуємо, чи чула жінка про пандемію коронавірусу. Ото що в масках ходять. А також про вакцинацію проти ковіду. Колись я чула околи, щоб не розрішати околи. Координатор вакцинації в громаді Роман Яцух, розповідаючи про темпи імунізації, каже, щодня на кожен із 5 пунктів щеплень приходять від 50 до 70 жителів. Зараз набагато активізувалися. Сьогоднішній день у нас по району ще вакцинувалися 1471 особа, ревакцинувалися 620. Крім стаціонарних пунктів вакцинації, додає, працюють дві виїзні мобільні бригади, які щепили, за словами лікаря, 45 людей. Саме мобільні бригади, розповідає селищний голова, мають щеплювати селян від віддалених сіл та висілок, таких як Антонівка. Виїзні бригади, заздалегідь попереджаємо людей про те, що будемо вакцинувати, і виїжджають на пункти фельдшерські або амбулаторії і вакцинуємо людей на місцях. Та продовжує координатор вакцинації, щеплення – добровільне рішення жителів громади, і факти відмови не поодинокі. Так, є. На жаль, цей факт існує. Сьогодні людина погодилася, на завтра вже відмовилася. Зінаїда Єфімова говорить, щеплення їй ні до чого. Єдиного свого сусіда, продовжує, не бачила кілька місяців. В Антонівку, крім її сина, ніхто не приїжджає, та й сама вона з свого села не вибиралася роками. А мені нашого коли? Я їх ніколи не беру. І в больниці ніколи не... Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.